У ніч на середу поліцейські затримали близько півсотні учасників сутичок у селі Занки на Харківщині, під час яких був поранений керівник Національного корпусу Луганщини Владислав Кирилов. Це відео на своїй сторінці у Фейсбук оприлюднив очільник Нацполіції України Сергій Князєв. У затриманих вилучили травматичну зброю, балаклави та бронежилети. Під час особистого обшуку у представників охоронної фірми було вилучено 9 помпових рушниць, 6 пістолетів, боєприпаси, близько 100 штук, ножі, переговорні пристрої, балаклави, бронезахисні жилети та інші спецзасоби. Ці фото Владислав Кирилов зробив у лікарні. У нього вогнепальне поранення у стегно. Ранення було із огнестрільного оружия. Це був дрот калібру 3,5 мм. На даний момент моє состояние середнє, чувствую себе замечательно. Ну, какое-то время буду знаходитися на території Харкова. Стрілянина у Занках сталася 11 вересня близько пів на другу дня. Невідомі у балаклавах намагались проникнути на територію елеватора. Їм на заваді стали місцеві жителі. Шестеро людей отримали травми. Правоохоронці ці події розслідують як хуліганство. Кому саме належить елеватор, з'ясовують в управлінні юстиції. Суботу, понеділок почала надходити інформація, що відбулася перереєстрація керівника підприємства, яке знаходиться в Змійському районі, та зміна саме назви цього підприємства. На комісії Міністерством юстиції буде прийнято рішення законне щодо правильної, неправильної державної реєстрації цим реєстратором.